деяких країнах настільки не вистачає води, що зливи там називають Божим спасінням. Люди, намагаючись вижити, вдаються до найрізноманітніших подекуди містичних способів порятунку. Наприклад, коли Білорусь потерпає від посухи, місцеві жінки беруть плуг і вдавано орють річку, співаючи стародавніх пісень. За кавказькими традиціями, аби викликати дощ, беруть дерев'яну лопату, одягають її у жіночий одяг, і таку княгиню двоє хлопців водять вулицею. Сьогодні у кожного народу існують свої ритуали, і виглядають вони щонайменше дивно. Але хто зна, можливо, саме завдяки цим ритуалам ті народи і рятуються від посухи. Подивіться на ці унікальні кадри. Можна подумати, що це змагання з найоригінальнішого костюмованого танцю. Та насправді так виглядає ритуал, за допомогою якого кот-дівуарійські шамани викликають дощ. Цей обряд вони називають заулі. Івуарійці переконані, що саме він рятує їх від виснажливих посух. Неймовірно, коли майже вся Африка страждає від спеки та зневоднення, у кот-дівуарі у цей час ідуть дощі. Спеціальна маска, чудернацький костюм та особливий танок проганяє з кот-дівуару посух, що охопили сьогодні майже всю планету. В Африці це справжня традиція на рівні релігії. Якщо виникає будь-яка проблема, якщо людина захворіла, якщо дика засуха, треба змінювати погоду. Тоді звертаються до жреця, влаштовують спеціальні танці. Жрець виходить у транс. Це рідкісний дар, який передається із покоління в покоління. У це важко повірити, та до незвичайних і містичних способів порятунку від посухи сьогодні вдаються і в розвинених країнах. 2017 рік. Єрусалим – столиця Ізраїлю. Тисячі жителів країни на чолі з головою сільського господарства Урі Аріелем зібралися під стіною плачу, аби взяти участь у масовій молитві про дощ. Присутні просили води з небес, яка б нарешті поклала край багаторічній виснажливій посусі. І Бог почув молитви равинів та місцевих жителів. За 2 місяці в Ізраїлі було зафіксовано рясні довготривалі опади. Масова енергія людей – це дуже сильний посил. Тут не потрібен ніякий жрець, чаклун. Це люди, які дали знак вищим силам про зміну погоди. І вищі сили чують людей. В Індії від посухи страждають понад 330 мільйонів людей. Саме тому влада вирішила розвернути русла деяких річок, щоб урятувати хоча б деякі регіони від зневоднення. А річки Ганг та Ямуна, за рішенням суду штату Уттаракханд, офіційно отримали статус живих істот. Це означає, що в разі нанесення шкоди річкам, це буде розцінюватись як нанесення шкоди людині. Вкрай забруднені річки Індії сьогодні постійно вичищають, нарешті зрозумівши, що вони – єдине спасіння від посухи. Та це далеко не все, що вигадують індуси заради порятунку від смертельної спеки. Ось відео весілля в одному з регіонів центральної частини Індії. Утім, це незвичайне весілля. Замість людей тут одружуються собаки. Люсі і Тайгер стануть чоловіком та дружиною. Для індусів такий шлюбний обряд між тваринами навіть важливіший, аніж людський. Вони дотримуються усіх весільних традицій, бо насправді сліпо вірять, що цей ритуал викликає дощ. Наші предки завжди казали, якщо нема дощу, треба одружити собак, аби догодити богам. Собаки будуть щасливі, піде дощ. А вода нам вкрай необхідна. Фермери і місцеві мешканці дивляться на небо і дуже чекають дощу. А ця неймовірна історія відбулася в Україні. 2013 рік. Місто Тетіїв, що на Київщині. До відділку міліції беззупинно телефонують місцеві жителі. Усі вони скаржаться на шум та ненормальну поведінку своїх сусідів.
Жителі вимагають заарештувати місцевих відьом, які вилізли на дах будинку і розмахують своєю спідньою білизною, розганяючи хмари. Уже наступного місяця Україну огорнули великі зливи. Проте в Тетіїві не впало ані краплі дощу. Що це? Збіг? По-перше, вони зібралися всі разом на даху будинку. Ми не знаємо, де збудований цей дім. Можливо, це якесь місце сили в минулому. Може, навіть цвинтар. До того ж, там не одна відьма була. Їх було декілька. А це свого роду масова енергія, направлена на зміну погоди. У міліції, отримавши виклик, лише посміялися. Правоохоронці були впевнені, що це жарт. Проте, коли міліціонери приїхали на місце, вони були шоковані. Голі жінки на даху розмахують своєю білизною, а хмари, немов штучні, розходяться у різних напрямках. Іди сюди, я сказав! Поліція Силоміць зняла жінок із даху. Утім, історія на цьому не завершилася. Жінки повторювали цей процес наступні декілька днів, доки остаточно не розлютили міліціонерів. І ті, зрештою, конфіскували та спалили їхню білизну. Після цього до Тетіїва прийшла тривала посуха. Врожай місцевих загинув. Невдоволені жителі знову почали телефонувати до правоохоронців. Але тепер вони просили навпаки віддати відьмам конфісковану білизну, щоб ті повернули дощі до Тетії. Шамани викликають дощ, або ж навпаки. Коли йде дощ, роблять так, щоб він зупинився. Це нормальне явище, звичайна практика. У нас, коли була засуха, коли в селах потрібно було полити врожай, ще 100-150 років тому люди теж зверталися до відьом. Вони проводили певні обряди і, що найдивніше, погода справді змінювалась. Давніх давен уміли впливати на клімат і одні з найсильніших чаклунів світу – козаки-характерники. Вони ловили кулі голими руками, ходили по вогню та воді, могли гіпнотизувати і навіть ставати невидимими. Утім, головна здібність козака-характерника – це силою думки змінювати погоду, викликати дощ або зупиняти його. Їм вдавалося без особливих проблем стягувати хмари, рятуючи селян від посухи. Дивіться далі в загубленому світі. Розсекречені документи. Чому США та СРСР приховували розробки кліматичної зброї? Навіщо Радянський Союз планував пустити під воду усю Америку? Посуха в Ірані та землетрус у Китаї. Хто насправді винен у цих катастрофах? Які країни використовують кліматичну зброю сьогодні? Людство проти природи. До яких наслідків призведе це протистояння? Проблемою посухи та нестачі води сьогодні активно займаються науковці. І навіть намагаються керувати цим процесом. Це відео 2018 року опублікував відомий американський телеведучий Джеремі Кларксон. Він знаходиться на випробуваннях нової секретної розробки НАСА. Американським спеціалістам вдалося створити гігантську машину, що здатна створювати штучні хмари. Пар, що генерує цей апарат, підіймається у небо, охолоджується, а потім перетворюється на воду. Це неймовірно. НАСА створили машину, яка генерує не лише хмари, а й дощ. Ця система змогла б подолати посуху в регіонах, які цього потребують. Проте після позитивних результатів експерименту його одразу заморозили. Чому вкрай важливий винахід, який міг би врятувати мільйони життів, раптово закривають? Невже комусь вигідно, щоб люди помирали від нестачі води? Наприклад, на території Індії сконденсуємо влагу,
то Пакистан залишиться без води, бо вона випаде раніше, чим досягне території Пакистану. У 1977 році ООН прийняла резолюцію, яка забороняє будь-яке використання технологій зміни клімату. Відтоді доведених випадків застосування кліматичної зброї немає. Утім, звинувачення у причетності тих чи інших сил у природних катаклізмах тривають. Наприклад, колишній президент Ірану Махмуд Ахмадінежад звинувачує Європу у використанні кліматичної зброї, яка спровокувала тривалу посуху в Ірані і Туреччині. А екс-президент Венесуели Уго Чавес переконаний, що США причетні до землетрусів 2010 року в Китаї та на Гаїті. На сьогоднішній день, за оперативними даними, підкреслюю, вони вже мають цю можливість цільово генерувати якраз і потужні пучки, які згенерують і хмари, які до дощів, які навпаки їх відведуть з окремих територіях і створюють системи засухи, або вдаряють по озонній сфері і фактично створюють діри, які часто вчені, ідентифікувавши це від системних кліматичних змін. 23 серпня 2005 року. Східне узбережжя США. Ураган Катріна нищить місто Новий Орлеан. Це найбільш руйнівний ураган за всю історію США. Тайфун насувався на узбережжя декілька днів. Влада встигла попередити населення про небезпеку, тому більшість залишила район стихійного лиха. Утім, урятуватися від стихії вдалося не всім. Майже 2000 людей загинули, а 350 тисяч сімей втратили домівки. За Катріною територію США охопили урагани Ріта і Офелія. Декілька місяців американці страждали від руйнівної стихії. Кінець 2005 року. Американський метеоролог Скотт Стівенс робить сенсаційну заяву. Він стверджує, ніби у цих природних катастрофах винна Росія. За його словами, ураган Катріна було створено за допомогою російської секретної зброї, що діє за принципом потужного електромагнітного генератора. Цей метод Стівенс називає кліматичними війнами. Метеоролог також запевняє, що в 60-х і 70-х роках СРСР розробив та пишався своїми технологіями модифікації погоди, які почали застосовувати проти США іще з 1976 року. Невже Росія досі має кліматичну зброю? І з якою метою планує її використовувати? Політичне керівництво США і Радянського Союзу відпрацьовувало різні елементи використання альтернативних видів глобальної зброї. Поряд із ядерною, хімічною, бактеріологічною розглядалися надзвичайно перспективні проекти – це кліматична зброя. Фактично можна було виграти в війні на протязі буквально декількох хвилин. Літо 1954 року. Місто Молотовськ. Сьогодні воно має назву Северодвинськ. За наказом Лаврентія Берії розпочинають створення нової зброї в умовах суворої секретності. Новітня зброя мала викликати хвилі небаченої потужності та висоти. Було заплановано, що радянський підводний човен підійде до військово-морської бази США на безпечну відстань, випустить торпеду і піде назад. Торпеда, витративши свій запас ходу, лягла б на дно з увімкненим годинниковим механізмом. У такому випадку вибух відбувся б у потрібний час, викликавши потужне цунамі. Радянський Союз, перебуваючи в стані холодної війни, формував якраз модель впливу щодо знищення практично території США, і фактично цунамі могло пройти по всьому континенту Сполучених Штатів Америки. Від справжньої катастрофи США врятували радянські військові моряки, які мали б керувати цим підводним човном та випускати торпеду. Керівник групи контрадмірал Олександр Орел висловився категорично проти проекту торпеди Т-15, що мала термоядерний заряд. Військові відмовились працювати у проєкті, пояснюючи це тим, що вони звикли воювати з солдатами, а цей проєкт
направлену на масове знищення мирного населення. У цій ситуації не потрібно використовувати ні ядерної зброї, ні звичайних видів зброї, які потребують величезних ресурсів, часу. А тут якраз пройшло цунамі. Якраз це була одна із реальних розробок, яка довгий час загрожувала Сполучені Штати Америки. Влада сприйняла критику військових і одразу ж відкликала оснащення підводних човнів торпедами Т-15. Та від ідеї створення термоядерної торпеди не відмовилася. Щоправда, потужність бомби зменшили удвічі. І 30 жовтня 1961 року торпеду було випущено у протоці Маточкін-Шар на новій землі. Вибух бомби, охрещений як Кузькіна матір, став найпотужнішим в історії людства. Важко припустити, чим цей вибух міг би обернутися для США та всієї планети, якби план було б реалізовано за першим сценарієм і потужність не було знижено. Це будуть катастрофічні наслідки. Викид енергії, яка накопичилась на стикі оцих плит, може бути дуже великий, і волна цунамі може бути дуже значною. То, можливо, метеоролог Скотт Стівенс мав рацію щодо ураганів та руйнівних цунамі у США. Невже вони були створені штучно? І чи причетна до цього Росія? Щоправда, у створенні та використанні кліматичної зброї була помічена не лише ця країна. Виявляється, подібна тактика вже неодноразово застосовувалась і армією США. У 1960-х роках кліматична зброя допомогла американцям відрізати шляхи постачання армії Північного В'єтнаму. Вони збільшили кількість опадів утричі, перетворивши усі дороги у багнюку та зруйнували усі існуючі комунікації, за допомогою яких повстанці мали зв'язок із північю. І партизани в'єтнамські, і шляхи комунікації були просто зметені. І цей конкретний приклад використання послужив фактором заборони розробки і використання родної зброї, метеорологічної зброї на рівні Організації Об'єднаних Націй. Але країни, офіційно підписавши навіть ці угоди, не припинили цих розробок. І Радянський Союз, і Сполучені Штати Америки засекретують ці розробки. З розсекречених документів Національного архіву британського уряду відомо, що у 70-х роках США і СРСР підозрювали один одного у підготовці до кліматичної війни. Втім, пізніше ООН заборонила використовувати погоду у військових цілях, і всі дослідження начебто припинилися. Та нещодавно у ЗМІ з'явилися повідомлення, ніби ЦРУ досі продовжує вивчення цих технологій. А більшість експертів запевняють, буцімто американський науково-дослідницький проект HARP, розташований на Алясці, це насправді та сама секретна кліматична зброя. І саме харпівці винні у багатьох стихійних лихах останніх 20 років на планеті. Це і штучний землетрус 2011 року, який спричинив аварію на атомній станції Фукусіма та потужне цунамі, і аномальна спека 2010 року в Росії, і землетрус 2004 року в Індійському океані, що спровокував найбільш смертоносне цунамі за всю історію людства. Американці проводили і проводять свого часу дослідження на Алясці, мотивуючи це цивільне дослідження. На сьогоднішній день це до декілька сот кілометрів, де може створити потужну зону дощів, потужну зону засухи, снігів, ініціювання хвильових цунамі. І вона може працювати по всій практично земній кулі і цільово працювати на конкретній точці. Використання високорозвиненими країнами кліматичної зброї вже ні для кого не секрет. Утім, якщо вчені навчилися керувати кліматом, чому люди досі страждають від посухи та вмирають від зневоднення? Невже версія про свідоме зменшення населення шляхом штучно створених посух та скорочення запасів питної води цілком імовірна? А футуристична теорія золотого мільярда лише підтверджує, що на планеті почалися незворотні процеси.
Дивіться далі в загубленому світі. Ключовий елемент, за допомогою чого вирішувались результати воєн. Смертоносне забруднення річок. Хто винен у нестачі водних ресурсів? Як одне озеро знищило ціле місто? Конфлікт із природою. Що може статися з нашою планетою в найближчі роки? Вода завжди була ключовим стратегічним елементом у багатьох війнах. Військові та диверсанти перекривали водогони, отруювали ріки та озера і в такий спосіб знесилювали суперників. 1916 рік. Перша світова війна. Щоб не стати жертвою отруєної води, для французьких солдатів було складено ряд вказівок та інструкцій. У документах давалися приклади польових методів фільтрації води. Одним із них був переносний фільтр, що складається із двох шарів цегли на дні посуди. Утім, подібні фільтри не могли захистити від кишкових паличок, бацил холери і тифу, тому відфільтровану воду рекомендувалося ще декілька разів прокип'ятити. А німецьке командування, щоб уникнути епідемії, постачало фільтри до кожної роти. Проблема води завжди була ключовим елементом боротьби між різними країнами і ворогуючими сторонами. Міста перекривалися, плотіни, джерела, і люди вимушені були здаватися або отруювалися. Найдраматичнішим епізодом Другої світової, пов'язаним із боями за прісну воду, можна назвати облогу Аджимушкайської каменярні влітку 1942 року. Колодязі знаходилися тільки ззовні, і до них були десятки метрів. Кожна вилазка червоноармійців супроводжувалася запеклим боєм із німцями. За спогадами тих, хто вижив, аби зайвий раз не ризикувати життям, оборонці виділяли групу бійців, які видобували воду всередині каменоломень. Вапнякові стіни були вологими, і люди пробивали там невеликі отвори. Вони буквально висмоктували воду, а потім спльовували її у кружки. Води було мало, але це дозволяло хоч ненадовго відтягнути чергову криваву битву.